то, що заплановано, у нас ми виконали. Ну, трошки є в нас проблеми, то, що у нас отримали травму Орловський, Сікорський. Вони там мікротравми отримали. А так, в загальному, задоволені відношенням до роботи. І в цілому, виходимо з тої ситуації, яку ми маємо. Так що, то, що ми запланували, то, що, обідно, що сьогодні гри не відбулися, поле не дозволяє нам зіграти там травматичне поле. Ми збираємося 7 числа, ми проводимо збір в Брюховичах, будемо жити в Валентині, тренуватися тут на синтетичному полі. Так що, в Турцію нам, я кажу, зараз в такий час не дуже хочеться їхати. Дякуємо керівництву, що готов. Ті умови, які ми маємо, ми, як кажуть, маємо те, що маємо, будемо відталкуватися від того. Ну і, звісно, будуть новобранці. І ще нам треба закрити 2-3 позиції. Ми хотіли поїхати в Полтаву на турнір, але по економічних умовах трошки дуже задорого нам виходить. Так що залишаємося тут і шукаємо спарення.